Сяяти в темряві, аби убезпечитись. Першокласник Богдан, учень ліцею номер 7, з недитячою серйозністю розповідає про світловідбиваючий браслет, який носить з собою постійно. Це світильники, щоб вдівати на руки і щоб світоотражати. Якщо машина сюди посвітить, буде воно світитися. І потім вона встановиться. Мирославу для безпеки тато купив захисний жилет. Ми шукали браслета спочатку, знайшли жилетку, МХ, коли в темну добу нашого дня, щоб світло виключається, фонарі працюють, щоб коли автомобіль їхав із включеними фарами, він нас бачив. Шестирічна Марійка показує світловідбиваючі смужки на одязі. За стильним і водночас практичним пальто їздили до Чернігова. У мене є на курточці світловідбиваючі знаки і для цього, щоб машини бачили. Мої батьки обезпечують мене. Третьокласниці Вікторії придбали спеціальний рюкзак, а у її однокласника Матвія світяться черевики. Якщо якась дитина йшла вночі із школи, у темному, так? Так, щоб машини і всі її бачили. Щоб як темно, що дитина йде після школи, так, щоб машини її бачили і її не збили. Про безпеку дорожнього руху учням ліцею номер 7 педагоги нагадують щодня. Форми ознайомлення різноманітні, а флікери стали невід'ємною частиною одягу шкільного приладдя навіть дитячих прикрас. На постійній основі, на базі нашого ліцею, постійно проходять різні заходи, щоб довести до дітей важливість носити світловідбивачі. Це і різні виховні заходи, різні години спілкування, перегляд відео різних роликів. І я вважаю, що це дуже необхідно, тому що зараз нині такі часи настали, що це на часі. До роз'яснювальної роботи педагоги ліцею долучають батьківську громаду. Спільні зусилля спрямовані на позитивний результат. Цей момент обговорюється, звичайно, з батьками в батьківських групах, тому що в нас у кожному класі створені вайбер-групи. І обов'язково різні цікавинки кидаються для батьків, щоб вони інформативно прочитали, переглянули різні відео або якісь новини у вайбер-групи батьківські. Безпека учнів у темний час доби на слуху у управління освіти. Через вимкнення вуличного освітлення причина ворожі ракетні атаки освітяни у співпраці з правоохоронцями проводять просвітницьку роботу. Питання про світловідбиваючі елементи на одязі школярів було актуальним іще до воєнного часу. Про це на апаратній нараді міського голови говорила виконуюча обов'язки начальника управління освіти Тетяна Гуляєва. Були проведені батьківські збори, були проведені різноманітні відеоуроки, це, знаєте, бесіди, все, що могли школи, те вони проводили. І кожен раз ми наголошуємо і адміністраціям, в свою чергу працівникам школи, вони в свою чергу батькам доводять про те, що в будь-який момент, хоч сьогодні відключення світла, хоч в інші, коли був мирний день, уже в 4 години вечора листопад місяць, вже темно. Діти переходять дорогу. У нас є такі діти, багато дітей, які не в свій мікрорайон, і все одно навіть в свій мікрорайон через дорогу до школи треба перейти, а ті діти, які з іншого мікрорайону, то декілька дорог переходять, наголошуємо постійно. За інформацією управління освіти, у темний час доби на вулицях сяють близько 10% прилуцьких школярів. Решта світловідбиваючі елементи на одяг придбають якнайскоріше.